Тепло у помешканні і гаряча вода – щодня один із найважливіших факторів. Тож, будуючи будинок або купуючи квартиру, ми перш за все мріємо про затишок і комфорт. Тут одразу постає питання підведення газу. Ця послуга доступна всім. Лучанам у цьому з радістю допоможуть у центрі обслуговування клієнтів «Волиньгазу». Він знаходиться на проспекті Молоді, 14А. Тут вас проконсультують і після здачі необхідних документів вам видадуть так звані технічні умови. Наступним кроком є розробка проєкту, на основі якого відбуваються будівельно-монтажні роботи. Після виконання будівельно-монтажних робіт ми, відповідно, свої газопроводи вводимо в експлуатацію та відбувається пуск газу. Напередодні нового 2021 року пощастило отримати від владців розкішний дім і сім'ї Калитів. Кажуть, від людей чули чимало історій, що підключення газу – справа, яка може тягнутися місяцями. Тож на відзначення зимових свят у новому будинку вже й не сподівалися. Все ж до працівників «Волиньгазу» звернулися. На диво, ділиться господиня, на газифікацію пішло близько місяця. 31 грудня я навіть не очікувала, в мене був дзвіночок від людей з «Волиньгазу». Ми їдемо підключати газ. Кажу, вже так швидко? Да. Правда, в 15.20 було, чи що, нам підключили газ. І ми запустили газ вже до будинку. І вже на вечір у сімейному гніздечку було тепло. Не менш важливим є підведення газу й у багатоквартирні будинки. Тут усе роблять централізовано ще на стадії будівництва. Це один із найбільших житлових комплексів у Луцьку. Яровиця – майже 1000 квартир. Вже 5 років тут дивують комфортом та якістю. Розташування в центрі міста та максимум зручностей для мешканців на території будинків. Та найголовніше – уже при заселенні люди можуть відчути, наскільки у квартирах тепло. Газифікують новобудову працівники «Волиньгазу». Все в терміни ті, які ми говоримо з самого початку, забудовник, «Волиньгаз», допустим, там проєктанти – вони прислуховуються до нас, коли робиться проєкт, да, ми просимо, даємо цей проєкт, що, допустимо, тут буде мебель, там кухня, це все, щоб вони свої труби якби там трошки, ну, прислуховувалися до нас. Це дуже класно все виходить. Роботи, кажуть, газовики вистачає. І чимало звернень було вже й цього року. Відділом капітального будівництва до системи газопостачання було підключено 205 квартир та 35 індивідуальних житлових будинків. Тож, якщо у вас виникла потреба газифікувати приватний будинок чи квартиру, не зволікайте. Працівники «Волиньгазу» гарантують якісне приєднання та допоможуть вам жити у теплі швидше.